цікавий початок роботи. Ця штука стоїть неправильно. Карбюратор поставлений неправильно, не тим боком. Тут має бути ще резинове колечко, але він має йти отако він має йти. А тут прокладочка є. Якась з герметиком, то ми то відчистимо. А де ця резиночка, не знаю. Так, продовжуємо сюрпризи, напевне, будуть цікавіше. Зараз я відкручую це, бо там теж напхано цього герметику. Все будемо чистити.